те, що наші люди можуть все, в принципі, ніхто й не сумнівався. Те, що вихід знайдуть з будь-якої ситуації, теж безперечно. А ті, хто працює з технікою, взагалі спеціалісти з креативним мисленням. Транспортна дирекція «Метінвест Покровськвугілля» довела це всім своїм колективом, де разом і окремо продумали, як зробити систему опалення для величезних цехів. Помещения будут отапливаться все, но по-разному. Это связано с охраной труда. То есть там, где можно было установить в помещении, мы установили буржуйки, те, которые будут работать на отработанном топливе, масле. Изготовили твердотопливные котлы. Это у нас два участка будут, мойка автомобилей и шиномонтажное отделение. Значит, еще изготовили просто буржуйки, которые будут работать на угле и тех же дровах. И будут такие участки, которые будут обогреваться электроприборами. Першими зробили пічки, що функціонують на відпрацьованому машинному мастилі. Одна вже стоїть в зимньому саду. Потім маленькі приміщення оснастили відомими всім гаражним робітникам маленькими пічками з високою тепловіддачею. Ремонтувати тяги і колодки в холоді не можна. Так вирішили слюсарі авторемонтної майстерні і першими в транспортній дирекції розпочали опалювальний сезон. Буржуйку затопили два дні десь назад. Сиро вже холодно, ну, протаплюємо, щоб було тепло в поміщенні. Ну, так, в принципі, неплохо горить, все працює, дрова є. Тут просто пристрій з трубою виведено у вікно. А ось у великих приміщеннях, як автомійка, такої пічки недостатньо. І працівники транспортної дирекції зробили міні-котельню, де енергоносій буде курсувати по діючій системі опалення. Водяний для в розчуті на 2 куба води, 2 тонни. Розробка такої міні-котельні не те, щоб цілком авторська, такі схеми є у відкритому доступі, але поміркувати довелось. І колективний розум зробив пічку з високим КПД, що будуть працювати на твердому паливі і обігрівати величезні приміщення. На такий об'єм один, є ще один водяний котел, ну, чуть на менше производительність води. Кожен автотранспорт миється перед виходом на лінію. Не відмовилась транспортна дирекція від своїх жодних звичок, і чистий транспорт – одна з них. Ми все-таки сподіваємося на те, що буде відновлено газоснабження в нашому районі, там конкретно в місті Покровське. Тому ми вже і підготовили паралельно наші газові котли к включенню в системі отоплення при низьких температурах. Одне іншому не заважає і наявність альтернативних джерел теплопостачання дає деяку впевненість в тому, що робота продовжиться за будь-яких умов. І при низьких температурах, і при відсутності газу співробітники не замерзнуть. Всі роботи з монтажу альтернативних джерел теплопостачання виконані на 85%.